почуття. Отлично, добре. Панечка, пішли на групу, пішли. Все, хорошого дня. І вам де? Маска. Маска? І змінний одяг в тебе є? Молодець. Ось так п'ятирічний Іван разом з мамою чи не перші після двомісячної перерви знову йдуть до стін улюбленого садка. На вході вихователь та медсестра з тепловізором. Далі мамі вхід заборонений. Шевчук? Шерстюк. Шерстюк. Так, перше знайшла. 36,3. Так, все, будь ласка, красуй. Катерина зізнається, цього дня чекала з нетерпінням. Бо як на карантині, працювати з чоловіком не припиняли. Від того й бідкалися, на кого б залишити малого. Хвилювань нема, прокидались ми сьогодні складно, да, Вань? Звичайно, легше, бо я працюю, чоловік працює, у нас нема карантину, ми в повному складі працювали. Діти були, добре, що в нас тіточка приїхала, а так було складно. У групах довелося згорнути килими, а м'які іграшки прибрати з полиць. Замість традиційних занять з дітьми відтепер побільшало пізнавальних, а головне – безконтактних ігор з вихователем. Для цього кожній дитині заздалегідь підготували спеціальні наліпки, які дозволяють дотримуватися безпечної дистанції. Діти, а що таке здоров'я? Це коли чоловік не болить. Так, коли ми не хворіємо. Ще що таке здоров'я? Коли ми які гірма, ти мені вранці показували. Найважче, говорять вихователі, пояснити малечі, чому вони не можуть обійняти своїх друзів. Але ми пристосовуємось, ми навчаємо дітей, як діяти, як жити в умовах карантину. Це для нас, для всіх незвичайно. За рекомендаціями МОЗу, усі поверхні у групах мають дезінфікуватися кожні 2 години. Кожні 4 – обов'язкова перевірка температури і працівників, і дітлахів, і записом до спецжурналу. За усім цим тут слідкує медсестра. Для обробки всіх поверхностей хлорантин. Також обрабатуємо кожні 2 часи. Да, розводимо непосредственно і таким образом обрабатуємо. Зазвичай цей садок приймає 256 маленьких відвідувачів щодня. У перший день після карантинної перерви у дошкільний заклад прийшли чи не в 4 рази менше дітей. Усього 60. Проте до їхнього візиту тут готувалися ретельно і створили всі умови для безпечного перебування малечі у закладі, розповідає завідувачка. Ми розробили алгоритм, як ми будемо приймати дітей, як ми будемо проводити всі режимні моменти, не будемо контактувати один з одним. Вихователь-методист розробила різні методи, прийоми, різні заходи, ігри, де вихователі понамічали, як вони будуть розташовувати дітей, щоб вони не контактували один з одним. У дошкільних навчальних закладах Кривого Рогу дотримані усі вимоги та заходи безпеки. В достатній кількості є і дезінфікуючі, і миючі, і засоби особистого захисту. Жодних нарікань за тиждень на роботу криворізьких дитсадків не надходило, каже начальниця міського відділу дошкільної освіти. Ба більше, якщо в перший день зняття карантинних обмежень до дитячих садків прийшли близько 4,5 тисяч дітей, то вже в п'ятницю садки відвідали майже 6 тисяч. Дотримані абсолютно всі заходи безпеки. Оскільки здоров'я і безпека для нас на першому місці, всі тести, які пройшли працівники цих закладів, на сьогодні мають негативний результат. Тож вже з 1 червня до 163 дитсадків та навчально-виховних комплексів міста, які відкрились в понеділок, приєднаються ще 4 садка. Ганна Штонда, Ніколь Біленко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.